проти суперника, який грає з трьома центральними захисниками. От якраз досвід гри проти Візаві з трьома центрбеками. Піверіч сьогодні у київського клубу. Простріл, тим часом прийом м'яча, можна забивати. 1-0 на користь київського клубу. Не знітився Віталій Боярський, зробив паузу. Чому не знітився? Тому що побачив, що він повністю відкритий у чужому штрафному. Є час для того, щоб дозволити собі зайвий дотик. Він зайвим не став, він допоміг йому перекласти м'яч під праву і вже потім спокійно все одно обіграти воротаря суперника. От ще раз бачимо, під ліву дарує, вже обмовився до слова. І причому в заключному турі 2019 року, 8 грудня, тільки дві заміни. Навіс на ближню лінію воротарського. Ось тут ще можна пробити поворотом і м'яч вилітає за лицеву, знову ж таки, для того, щоб був ще один кутовий. Зліво навіс, ну, фактично в центр воротарського. Удар від капітана. Гол! Сергій Судорчук! 2-0! Удар низом, і таке враження склалося, що там воротар не бачив моменту підготовки виконання удару. Тому м'яч вже вилітав. Сидорчук на Дуйлуна, тому не вдалося зберегти м'яч. Тепер же Буяльський з ним підсікає. Піднімається м'яч над суперником і Піваріча. Хороша нагода була забита. Третій динамівський м'яч. Працювати в загальній групі. І сьогодні він заявився на другий тайм. Дай Боже, що вийде. Удар поворотом, тим часом м'яч іде над поперечиною. Заребського Динамо в юнацькій лізі УЄФА закриватиме спарину проти збірної або ж команди торгівельно-економічного університету. Тим часом удар поворотом і м'яч не потрапляє в даному випадку в площину. Принаймні, сьомого номера. Соль в цьому випадку не підвів очей, він не побачив місце розташування сімки, тобто суперника. Прострільна передача, Бущан реагує, все від того ж таки, до речі, Джемале. Знову ж таки, подяка від Динамо ТІВІ, від нашої команди, Динамо Київ як клубу, за те, що кожен з попередніх двох спарингів вкриває. Тим часом пас на Дуйлуна, удар поворотом! І ось так забуває той, хто попри травми не потрапляв, зокрема, в першій частині до основної команди, але виходив грати за молодіжку Юрія Мороза. І зараз дуже важливо було для нього, для впевненості, зробити своє. Правильно зігравши корпусом, нічого, знову ж таки, нового, нічого дивовижного. Навпаки, грамотна робота, якою визначається наш центральний захисник. Тим часом це Тейшвілі має ще не здонати м'яч, залишає його до лицевої лінії в межах поля. Удар поворотом. Але ні, от тепер вже встигають повернутися оборонці номінальні Вардара, і тут ще буде другий шанс. Другий шанс на 61-й хвилині щодо володіння вже у штрафному майданчику. Це Тейшвілі прибирає свого візаві. Це Тейшвілі б'є, і тут, особливо коли загруються, трошки вище виходять фланові захисники. Арбітр ставить пенальті, зважаючи на жест арбітра. Подивимося, ДП на біля точки вже стоїть. Можливо, це Тейшвілі виконано. Добре, не будемо вгадувати. Назарій Русин б'є, вгадує голкіпер, куди пробуває, грав по м'ячу Назарій, але це жодним чином не ускладнює життя центральному нападникові Динамо.